зараз повітряна тривога, і Росія активно обстрілює нас ракетами, тому для того, щоб убезпечити себе, я чекаю в метро. Постійно нікуди не виїжджаю і досить складно знаходитися, тому що страшно, є страх, є тривожність, переживання за рідних, за близьких, за всю Україну, за наших захисників. У мене брат також на війні знаходиться, але в гарячих точках, Донеччина, Луганщина, прифронтові території, тому досить тривожно, завжди переживаємо, знаходимося в стресі, це вже третій. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППО. Якщо така єдність очевидно ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність.